зрили за снарядом все те саме, ну, думали окультурити острова те саме, а потім за снаряд чого-то втонув. І все діло розладилося. Протягом 30 років Графське озеро перетворювалося на болото, розповідає родина Соляр. А тому влітку їм доводилося відпочивати між кущами, а купатися у водоростях. Адже іншого пляжу у місті немає. Не було такого. Одні бур'яни і трава, все, більше нічого. Бо волейбол не грали? Ні, ще поки ні. Ну, скоро почнемо. Завтра з внучкою вже прийдемо, так що буде вже веселіше нам. Пляж мали б прибирати комунальники, але ті сюди жодного разу так і не навідались, кажуть місцеві. Тож вони вирішили самотужки влаштувати місце відпочинку. Три десятки ентузіастів вирубали всі хащі та завезли сюди пісок. Завезли дуже багато свіжого піску, поставили нові сучасні зонтики, поставили площадку для пляжного волейболу, для пляжного футболу, поставили нові зручні скамейки для сидіння. Профінансувати облаштування пляжу ентузіасти спочатку просили у місцевої влади. Їхній проект вартістю 350 тисяч гривень. Навіть переміг у конкурсі громадського бюджету. Але грошей так і не отримали. Тож звернулися до благодійників. І вже встановили нові лавки, туалети та сміттєві баки. Люди до сих пір ще не можуть повірити, да? Вчора, як міняли зонтики, всі запитували, чому ви старий вбираєте. Тобто люди пенсійного віку по сьогоднішній день не вірили, що можливо щось поміняти в смілі. Доки тривали роботи, місцеві дітлахи попросили облаштувати спортивний майданчик. Зараз ми проводимо останні приготування, встановлюємо сітку для того, щоб молодь могла грати в футбол. Відпочити сьогодні по-повному. На новенькому полі відразу зіграли товариський матч між місцевими командами. Отже, триває другий тайм матчу між футболістами спортивної школи «Олімп» та футбольного клубу «Явір». Рахунок 3-3. Поруч прилаштували волейбольну сітку. Уже через 5 хвилин після того, як її натягнули, пляжники прийшли покидати м'яча. Раніше приходили, просто була трава, взагалі було, не було чим займатися. Скукотища, коротше. Ну і зараз хоч можна пограти в м'ячик, є пісок. А коли пляж уже майже був готовий, ентузіасти отримали неочікувану пропозицію від Федерації пляжного футболу України. Це поле приведемо в порядок, розширимо, увеличимо ворота, поставимо, навеземо ще піска. І таким образом ми можемо рахувати на перший чемпіонат України серед дітей по пляжному футболу в місті Сміла. Всеукраїнський чемпіонат маленьке містечко Сміла готується приймати восени. Місцеві сподіваються, що до того часу грошей з громадського бюджету таки дочекаються, адже мають і на них плани – доблаштувати пляж, дослідити та почистити дно озера. Яна Лимаренко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська область, 5 канал.